И опять добрый день, уважаемые наши телерадио подписчики, бездельники, что нас смотрят. Мы на канале Хвыля, и мы сегодня общаемся по поводу интересной проблемы с интересным человеком. Это вопрос трудовой миграции, который в последние годы стал просто революционным для Украины, потому что он революционизирует все, революционизирует ведение бизнеса, революционизирует проблему наполнения бюджета, революционизирует вообще вопрос существования этого государства, потому что Очень много людей выехало за границу. И у нас в гостях Василий Воскобойников, который очень хорошо разбирается в этой теме один из немногочисленных спецов, который глубоко, конкретно знает эту тему. Привет! Добрый. Доброго да. дня. И почти мы из э, э, инициативы которая, как всегда, у нас бродит в головах наших народных депутатов, чиновников. Постоянно они придумывают что-то вот как удивить нас. И не спорю, они нас удивили. В Верховной Раде появился законопроект, в котором предлагают урегулировать вопрос, значит, трудовых мигрантов. То есть там государство должно создать орган соответствующий и дальше. От що на твой взгляд буде далі? Вообще, что они і предлагают чому почему это і смішно, і страшно, от того, що они предлагают? Ну мені, в першу чергу просто лячно за того, що наскільки непрофесійно взагалі підготовлений цей законопроект. Це законопроект про захист трудових мігрантів українських трудових мігрантів, які знаходяться за кордоном. Саме головне в цьому законі це створення фонду. Який буде наповнюватись трудовими мігрантами за рахунок їх внесків і за ці гроші будуть пропонувати трудовим мігрантам три речі: перший якийсь соціальний захист з закону взагалі не зрозуміло, що це буде за соціальний захист і чому за нього щось потрібно платити. Другий момент за кордоном за людина працює тут. Захист буде за кордоном, а можливо він буде і в Україні. Він може стосуватися навіть і членів родин трудових мігрантів. Ну таке зробимо якомога більше. Okay. Окремо людині пропонується картка трудового мігранта. Що це таке взагалі? В нас є. Паспорт внутрішній, в нас є закордонний паспорт. Ще створювати якийсь додатковий, додатковий документ, який буде ідентифікувати особу, навіщо? А якщо казати далі, створення обов'язково окремої державної страхової компанії, яка буде страхувати цих людей, які виїжджають за кордон. Якщо подивіться, що в нас зараз немає окремої державної страхової компанії, Зрозуміло, що буде створюватися ця страхова компанія, яка буде фактично монополістом на цьому ринку. Що таке монополізм, Ми самі розуміємо. Це не виконання зобов'язань, бо навіщо їх виконувати, якщо і все і так зрозуміло, люди нікуди не подінуться. І саме цікаве, що цей фонд буде фінансувати велику структуру, яку хочуть побудувати у нас в Україні, бо створюється не тільки окремий орган державної влади, який буде опікуватися справами трудових мігрантів. Будуть створюватись і територіальні підрозділи, які будуть знаходитись uh -huh. в областях, в районних центрах, в районах міст і окремо в містах. Якщо порахувати, що в нас приблизно 450-460 міст в Україні. Якщо в кожному буде працювати, хоча б там по 10 людей, то ми отримуємо структуру, в якій буде працювати 4-5 тисяч держслужбовців, які будуть існувати на гроші. Які їм повинні будуть сплачувати звичайні звичайні люди, які виїжджають за кордон не від гарного життя? Угу. Вони виїжджають для того, щоб заробити там гроші. І замість того, щоб ці гроші віддавати своїм рідним, вони їх будуть віддавати якимось там держслужбовцям, які будуть сидіти на їх шиї. Маразм, просто маразм це радянщина, угу. це радянщина, це підхід, на кшталт того, ми ліпше вас знаємо, що потрібно зробити. Ви нам гроші давайте, угу. а ми зробимо. І тоді з'являється питання: якщо нам потрібен окремий. Фонд для того, аби захищати трудових мігрантів. Давайте створимо окремий фонд по захисту туристів українських, які знаходяться за кордоном. Угу. Окремий фонд для захисту студентів, які знаходяться за кордоном. Наш бізнес інвестує гроші за кордон. Давайте створимо окремий фонд по захисту бізнесу. І дуже слушна пропозиція для українського МВС. Давайте тут створимо фонд захисту українців в Україні. МВС буде продавати картки для захисту українців в Україні. Нема картки, ну, звиняйте, жодної допомоги не отримаєте такий підхід наших службовців, законотворців вже призвів до того, що Україна стала за 27 років найбіднішою країною Європи. І просунення таких ідей не дає навіть якоїсь надії на те, що ситуація буде змінюватись у майбутньому. Я, я тебе переб'ю тут в тому сенсі, що ну, це ж дійсно абсурдно, оскільки замість того, щоб створювати робочі місця тут. Ну, люди ще йдуть, тому що тут немає нормальних робочих місць там, з нормальною зарплатнею, там і або їх просто немає. Вони, вони починають робити це, що вони завжди роблять, починають створювати якусь машину, яка буде фільтрувати потоки, оскільки це до сьогоднішнього часу було не під їх контролем. Є, я не знаю, знаєш ти чи ні. Є одна така країна, в якій це вже вдалося зробити. Це Філіппіни. На Філіппінах там є розвинута розгалужена система державного контролю. Над Виїздом мігрантів для того, щоб там щоб виїхати за кордон працювати, там треба дуже багато перевірок пройти, там заплатити багато грошей. Там і потім вони це все контролюють. Тобто, фактично, ми йдемо по шляху цієї недосить розвиненої країни. По перше, а по-друге, ми, ми робимо зараз труду, Вони ну я не думаю, що їм це вдасться. Фактично, ну, але намагання є. Да, намагання є. Ну вони ж нічого не контролюють реально. навіщо нам міністерство зовнішніх справ?

Якщо воно повинно оперувати цією проблемою трудових мігрантів, як і кожен громадянин має право там співпрацювати з МЗС, звертатися до нього, як у нього є проблеми там за кордоном, то фактично вони намагаються ще продублювати функції держави, яких і так багато, і більшість з яких просто не потрібні, оскільки вони не можуть виконувати цю функцію. Казати про Філіппіни, ну давайте казати відверто, що Філіппіни Філіпини можуть собі це дозволити, бо в них є надлишок населення. Вони дійсності можуть відправляти і робити на цьому такий державний uh -huh. бізнес, але давайте подивимось, а що взагалі в Україні відбувається. В нас до кінця 2030 року кількість працездатного населення скоротиться майже на 3 мільйони осіб. До цього додасться кількість людей, яка до речі невідома, uh -huh. які вийдуть і вже не повернуться в Україні. В нас в найближчі 5-10 років сформується ситуація, що коли... Я впевнена, до речі, у нас все буде гарно в країні, і будуть заходити іноземні інвестори з грошима, і постане питання: а в що вкладати, якщо нема в країні робочих рук? І зараз, якщо ми кажемо про розвиток країни в майбутньому, нам вже зараз потрібно формувати не Стратегію по тому, щоб заробити якомога більше грошей на тих людях, які виїжджають, а вже зараз робити умови перше для повернення людей в Україну, тобто реформувати країну таким чином, щоб сюди було цікаво вкладати гроші. Це ну, стандартні речі, які всі знають: це захист інвестицій, захист права власності, реформована судова система, ну і таке інше. І Після цього всього нам потрібно думати про залучення трудових мігрантів в Україну з інших країн, і це більш нагальне для нас питання. Бо давайте подивимось на приклад тієї самої Польщі. Вони ще в 2004-2005 роках зрозуміли, що демографічна криза призведе до того, що в них не буде вистачати робочих рук. Вони розробили свою стратегію по залученню людей по спрощеному працевлаштуванню з шести країн: це Молдова, Білорусь, Україна, Росія, Вірменія та Грузія. Вони це розробили в 2006 році. Перші Перший ефект відбувся за 5 років, в 2010 2011 роках. Майже 200 тисяч українців отримали запрошення на роботу, так звані освячення. У 2017 році 1 мільйон 700 тисяч запрошень було для українців на роботу до цієї країни. І зараз поляки кажуть, що їм не вистачає додатково півтора мільйони робочих рук. І якщо в нас ну, порівняна однакова територія, порівняна однака кількість населення і такі самі проблеми, як і в Польщі, то зараз знову підкреслюю, нам потрібно думати не про те, як ми заробимо грошей, і як ми захистимо українських трудових мігрантів, це обов'язково потрібно робити але зовсім іншим шляхом. Потрібно залучати до нас трудових мігрантів, і це те, що від чого ми жодним чином не зможемо, як то кажуть, відкрутитися. Ми все рівно це будемо Давай робити. Давай розберемося в цьому питанні більш глибоко. Яка кількість зараз, на твій погляд, українців працює за кордоном? Яка кількість трудових ресурсів реальна, і яка кількість працює за кордоном? Іде? Там можна по цифрам взагалі в нас процес спроможнього населення 27 мільйонів, 26 мільйонів 900 тисяч. З них економічно активних 17 мільйонів. Приблизно 10 з них це приблизно 1 мільйон 650 тисяч людей. Це які є безробітними за методологією міжнародної організації праці. І приблизно 5 мільйонів українців це ті, хто зараз працює за кордоном. 5 мільйонів. За деякими оцінками: 7-9 мільйонів залучені до трудової міграції. Угу. Але саме головне, що на прикладі тієї самої Польщі можна сказати, що кожен другий українець працює в Польщі не більше аніж 3 місяці. Ще 25% працює до півроку, і лише 4% працює більше одного року. Тобто, зараз ми маємо справу з циркуляційною трудовою міграцією. Угу. І зараз це в якійсь мірі може нас. Врятувати, бо якщо люди побачать в дійсності реформи, зміни полегшення, поліпшення в країні, то звісно, що вони приїжджають, чи вони дивляться, як ситуація змінюється, або знаходять роботу і залишаються, або не знаходять і знову виїжджають. Але дуже велика проблема полягає в тому, що люди не можуть все життя їздити туди-сюди, і вони будуть вирішувати, чим залишатися в Україні, не або все... в Україні нічого не і змінюється. І все, і все більше там залишається. У Польщі півмільйона вже українців платять податки у їх пенсійний фонд. Це, це означає, так. що вони будуть там отримувати пенсії, і вони вже пов'язали своє життя ці України. Але я, я б не казав, що настільки все, що настільки багато там людей буде залишатися, бо все рівно у зв'язку з тим, що. Майже 93% українців, які працюють за кордоном, вони працюють у сфері звичайної фізичної праці. Вони не зможуть там остаточно соціалізуватися, вони не зможуть побудувати кар'єру, вони не зможуть придбати житло, і вони все рівно будуть вимушені повертатися. Але, і саме погане з наступного року, скоріш за все, Німеччина відкриє кордони для працевлаштування мешканців третіх країн, які не входять до складу угу. Європейського союзу. І рівень заробітних плат, який перевищує середньоукраїнський, там 8, 10, 12 разів, буде тим гачком, на який присяде дуже багато українців. І звісно, ті гроші, які вони зможуть заробити у Німеччині, вони, якщо не зможуть купити собі житло у Німеччині, вони зможуть собі дозволити купити житло у Польщі. І ось тут ми в дійсності можемо почати втрачати наших людей бо неможливо тримати підви підвищеною підвищеною підвішеною ситуацію з люди хочуть якоїсь там конкретики і вони розуміють що якщо в україні нічого не змінюється для чого мені тут залишатися? І це дуже великий виклик для нашої країни. Які ще країни? Куди куди ще наші їдуть, і скільки їх там знаходиться? Росія, от у Росії теж багато приїхали. Е, там Росія взагалі вже не є головним трендом. Саме головне, що відбулося з 2014 року, змінився головний напрям так раніше. Більшість українців їхали до Росії. А зараз ну, санкції діють розмір заробітних плат у зв'язку з девальвацією, яка в них відбулася, вони зменшились, і все більше і більше людей обирають собі шлях для працевлаштування саме у Європі. Кількість людей, яка працює в Росії, чи працює у країнах Європи, нам загалом невідомо, бо навіть ми не знаємо скільки людей мешкає тут в Україні. Ну, перепис був у 2001 році. А загалом, куди їдуть українці, окрім Польщі? Це Чехія, це країни Балтії, це Угорщина і дуже великий попит на нелегальну працю в тій самій Німеччині. Бо заробітня плати для будівельника в 2-2,5 тисячі євро на місяць. Вона дуже приваблива, і люди не розуміючи. Зголошуються на нелегальну працю за кордоном, і до речі, це дуже велика проблема взагалі для української трудової міграції. Вона полягає в тому, що майже кожен другий працює за кордоном нелегально. Чому вони це роблять? Тому що вони звикли нелегально або напівлегально працювати тут в Україні, і вони не розуміють, а чого вони там повинні працювати легально. Я чув про випадки, коли Німеччина приходять представники інспекції праці, вони перевіряють, чи виконуються всі умови по безпечній роботі. Якщо це є, людини навіть не перевіряють документи, чи вона там знаходиться офіційно чи неофіційно. І це пов'язано з тим, що в Німеччині зараз майже півтора мільйона вільних робочих місць. Більше всього це у сфері будівництва Ну, не хочуть німці там працювати. Угу. Ну, а Італія, Іспанія, там теж там в Італії приблизно 1300 – це мінімум, що, що це там знаходиться. Це стара, скажімо так, це стара хвиля українського працевлаштування, бо. Зараз, якщо порівняти рівень заробітних плат і рівень цін в магазинах, і скільки людина може заробити, вже нема сенсу їхати до Італії чи до Іспанії, чи до Португалії. Простіше це зробити і заробити ці гроші в Польщі і недалеко, і майже нема мовного бар'єру. І другий момент, польща є відкритими дверима для українців у Європу. І, до речі, дуже цікавий момент, те, що у 2017 році Польща видала майже 1 мільйон 700 тисяч запрошень на роботу для українців, а у 2018 році цих запрошень було видано лише 1 мільйон 450 тисяч. З одного боку, це відбулося з за того, що вони Провели зміни о, о, видачі цих запрошень, і там йде боротьба з шахраями, які в дійсності паразитують на цьому всьому. Але з іншого боку, українці, поїздивши по Польщі, вони зрозуміли, що працювати можна, заробляти гроші можна. Нічого страхітливого в Європі немає, і вони обирають собі інші країни. Вони йдуть до тієї самої Чехії чи знову ж до країн Балтії. І цей процес буде постійно просуватися, і українці будуть в подальшому все більше втрачати цікавість до Польщі, бо вони будуть шукати країни, де можна заробити більше. Це ну на мій погляд, це нормально. Але але це буде відбуватися, якщо Польща не буде підвищувати зарплатню. А в Польщі зарплатня виросла суттєво за ці роки. Вже там 1100 євро. Це 1150 євро. Да. Але ось тут, якщо ми подивимось, що Польща спромоглася підняти заробітну плату середню по країні на 200 євро. За майже 4 роки uh -huh. це не відбувається так, як у нас вирішили підняти мінімальну заробітну плату. А на скільки? А от настільки, давайте поставимо. А от скоро у нас вибори, давайте ще й п'ять uh -huh. тисяч зробимо. Нема жодного немає жодної економічної підстави для підвищення заробітних плат, і поляки підвищують заробітну плату на розмір економічного підвищення uh -huh. розвитку самої країни, бо по іншому не буває. І тому як тільки Німеччина відкриє кордони. То по деяким оцінкам до 500 тисяч українців, які зараз працюють у Польщі, вони поїдуть до Німеччини. Рівень заробітних плат, середня заробітна плата по Польщі 1150 євро, середня заробітна плата по східній Німеччині зараз складає приблизно 2700 євро, середня заробітна плата по західній Німеччині 3300 тисячі євро. Uh -huh. І тому, звісно, що українці будуть їхати. <кій> І уж якщо ми почали казати про шахрайство, з яким борються на теренах Польщі то потрібно розуміти, а що робити нам тут в Україні, бо дуже багато пропозицій, коли людині пропонують заплатити 300-500 євро, йому пропонують роботу в тій самій Норвегії, де ти будеш отримувати 3-5 тисяч євро. Норвегія дуже мала країна. В них дуже великі заробітні плати, високий рівень життя, і туди з задоволенням їдуть, як не дивно, навіть німці, не кажучи вже про поляків чи про мешканців країн Балтії. українцю майже неможливо отримати там роботу. Але шахраї користуються тим, що українцям гроші потрібні ще на вчора. Що відбувається? І що потрібно зробити, щоб захистити українців? Потрібно зробити майже дві речі. Перше. Відмінити ліцензію на провадження посередницької діяльності по працевлаштуванню за кордоном, бо ліцензія не працює, якщо ми кажемо. Що у 2017 році Польща видала 1 мільйон сімсот тисяч запрошень для на роботу для українців через ліцензовані компанії було працевлаштовано лише 12 тисяч 390 людей. Угу. Якщо в 2018 році Польща видала 1 мільйон чотириста тисяч запрошень для українців, через легальні компанії було працевлаштовано лише 12 тисяч 500 людей, тобто менше 1% людей працевлаштовується через ліцензовані компанії, і це свідчить про те, що Ліцензія це є звичайна бюрократична перешкода, яка заважає нормальному бізнесу і жодним чином не зупиняє шахрайство. Тільки у вересні 2018 року дві компанії спокійно отримали для себе ліцензії по працевлаштуванню за кордоном, зібрали гроші якраз на кшталт того, щоб працевлаштувати вас у Норвегії. Зібрали гроші і зникли. В них була ліцензія, кого воно захистило, Да нікого. І другий момент. Законодавчо заборонити компаніям посередникам брати гроші з українців за пошук роботи, якщо зробити ці дві речі. перше відміна, відміна ліцензії дозволить сірим компаніям, які розуміють, що з державою дуже страшно зв'язуватись, бо ліцензійні умови, які зараз діють, вони взагалі їх ну неможливо виконати. Вони прописані таким чином, щоб бізнес був завжди винним. І другий момент. І за... Ми просимо мовчимо. І другий момент: якщо заборонити брати гроші з українців, це буде сприяти очищенню ринку, це буде сприяти підвищенню розуміння українців, що за їх працевлаштування за послуги цих посередників завжди платить. Роботодавець, який шукає собі персонал, іншого не буває, uh -huh. і це діє в усьому світі. Я впевнений, що Україна все рівно до цього дійде, і ці кроки зможуть набагато скоріше захистити українців, аніж будь-які інші закони про захист українців трудових мігрантів за кордоном. Тобто, ти то хочеш сказати, що зараз, наприклад, ті ж самі польські фірми вони звертаються до наших хедхантерів, так і, і, і вони плачуть знаходять. І вони платять за кожну людину, яка приїхала, і саме головне відпрацювало обумовлений термін. Якщо людина приїхала і не влаштовує місце роботи, якщо те, що їй розповіли, в яких умовах вона буде працювати, не відповідає дійсності, людину ніхто не може втримати. І вона уїжджає від цього угу. роботодавця, а посередник не отримує грошей. І таким чином посередник, який працює по схемі, що за все платить іноземний роботодавець, цей посередник буде розмовляти і розповів. Віддати про всі нюанси, щоб українець приїхав, відробив, і тільки тоді наша компанія, наш посередник, отримає гроші. Якщо людина заплатила посереднику гроші, то посередник вже отримав, яка йому різниця, що з тобою там далі трапиться, і тому сама схема, коли компанії-посередники беруть гроші, вона. Сама по собі не життєздатна, і люди це чим скоріше, звичайно, українці це зрозуміють, тим скоріше вони перестануть потрапляти до лавших рейс. Твій погляд на трудову міграцію з України, тобто скільки ще можна, може поїхати українців в найближчі роки, ну, скажімо, найближчі три роки. Там, да? І е, які ти кроки зі сторони українського бізнесу ти бачиш е, ну, щодо того, щоб цьому запобігти? Тому що ну, ми знаємо, що дуже багато зараз українських фірм вони кажуть, що ну, просто не вистачає робочих рук. Там. Особливо це торкається спеціалістів, якісь добре розвинути. У нас зараз, я знаю, наприклад, навіть Бангладеш вже забирає спеціалістів, спеціалістів, там, які на гоках працюють, у Кривому Розі, там, тощо. Якщо казати про те, яка кількість українців поїде там, найближчі 3, 5 або 10 років, ну, перше, я хотів би на що звернути увагу. Майже 70% українців Бажають, щоб їх діти або онуки навчалися за кордоном, і це не про те, що в нас є недовіра до нашої системи освіти. Це в першу чергу демонстрація того, що батьки не вірять в майбутнє нашої країни. Вони хочуть, щоб діти виїжджали за кордон. Це про те, наскільки потяг для виїзду за кордон присутній в наших громадянах. Другий момент, за даними всесвітнього банку, ми зможемо наздогнати. Польщу за, з нашими темпами економічного розвитку не зможемо наздогнати економічно за 50 років, а Німеччину за 100 років. Тобто, це наочний показник того, що ми до тих пір, поки ми будемо відставати від Польщі, і хоча в нас не буде хоча б 70% від заробітних плат в Польщі, українці будуть туди їхати. Що робити бізнесу? Як не дивно, бізнесу вже зараз потрібно співпрацювати з державними органами влади. І робити все, щоб шукати можливості для організації трудової міграції в Україну, бо український бізнес все рівно не зможе підняти заробітні плати до рівня Польщі. Не кажучи вже про Німеччину, українці все рівно будуть виїжджати. Нам потрібно шукати людей в інших країнах. Тоді який сенс їхати? А хто сюди поїде? На мій погляд, поїдуть мешканці країн Середньої Азії, які раніше були у складі радянського союзу. Це мешканці Кіргізії, Узбекистану, Таджикистану. Бо філіппінці чи В'єтнамці до нас не поїдуть. Про китайців я вже взагалі мовчу. До нас поїдуть мешканці ще більш бідніших країн. Але я хочу, щоб всі зрозуміли: це зараз Україна виглядає країною, яка не цікава нікому. Це зараз. Я впевнен, що все рівно економічний розвиток у нас буде йти. В нас все рівно будуть зростати заробітні плати, все рівно будуть існувати країни, мешканців яких не будуть пускати до європейського союзу. Але вони можуть їхати в Росію. Таджі багато таджиків працює в Росії. Та знаєш мені, про мені Мені дуже подобається та річ, що багато людей думають і сприймають світ з позиції сьогодення і всі думають що сьогодні ми не цікаві всі поїдуть до Росії. Зараз кількість людей, які працюють в Росії, за деякими оцінками скоротилася в три 4 чотири рази. Ці українці, які раніше працювали в Росії, вони всі поїхали до та ні, а... ну я з тобою не згоден, тому що навіть Клімкін казав, що в Росії знаходиться три мільйони українців. Три і... мільйони українців. Яких ті, які працюють, чи ті, які виїхали з Донбасу, чи ті, які виїхали з ті, Криму, ті, які працюють, чи ті, які там живуть. Кількість українців, які виїхали з Донбасу, це приблизно. 400-500 тисяч. Це те, якщо, що ми... якщо це... звертатися до даних Міграційної служби Російської Федерації, за 18-й рік Україна посідає третє місце по отриманим посвідкам на тимчасове перебування в Росії. Це цифра, якщо я не помиляюсь, біля 100 тисяч лише. Ну, слухай, ну, за 2007-2017 роки виїхали в, із України, не повернулися, більше ніж 4 мільйона. Це, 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 наші прикордонники, як кажуть. 4 4 мільйони виїхали, не повернулися. Хтось поїхав у Росію, хтось поїхав там, у Європу, я не знаю. Може, хтось у Китай поїхав. У Китаї, до речі, я не знаю, там, я думаю, декілька тисяч наших співгромадян вони там живуть. Або у перській затоці теж українці шукають тисячі, де, де, тисячі, де да. ліпше, де є можливість. Тому, тому я не думаю, що в, в, в Росії набагато зменшилась кількість українців. Багато просто там живуть, а багато трудових мігрантів їздять. Як їздили, такі їздять, подивись на, на потяги там, з Луцька. Чи з зі Львова, вони їздили, та і там саме висока заповненість саме в цих потягах покр залізниця 85%. Якщо, якщо ми кажемо по ну зв'язку з тим, що ми навіть не знаємо знову підкреслюю, скільки взагалі людей зараз в Україні, ми не можемо оперувати конкретними даними, скільки людей там в тій самій Росії чи у Європі. Але якщо ми подивимось з цифрами Національного банку України за три квартали 2018 року, загалом з Польщі було надіслано в Україну майже 2,7 мільярда доларів в той самий час з Росії надійшло 800 мільйонів. Ну так це зрозуміло чого? тому, що у нас немає платежів між Україною і Росією, і платежні системи просто не працюють. І більшість грошей, які йдуть з Росії, вони йдуть просто кешем. Ото якщо казати про стоп. Тут саме цікаве в тому, що загалом враховуються зараз дзеркальні методи по врахуванні грошей, які надходять. Бо якщо подивіться на цифри по грошам, які знаходять до нас з Польщі, то звідти через офіційні платіжні системи та через банковську систему до нас заходять лише 10% від грошей. І в звіті Національного банку вказуються цифри, які враховують місцеві національні банки. І якщо Національний банк Польщі порахував, що там 2,7 мільярда, це не означає, означає що 2,7 мільярда до нас зайшло офіційно офіційно до нас зайшло якщо не помиляюсь лише 170 мільйонів все інше так, кешем так, така от, сама ситуація і з росією якщо там люди працюють якщо вони завозять національний банк росії оцінює загальну кількість грошей яку заробили українські трудові мігранти 2,7 і 800 так, мільйонів. От, мільйонів от ми приходимо до того що різні оцінки породжують ці різні цифри саме так в Польщі ринок по більшості білий і і тому національний nee. Ну, там є тіньовий ринок, але не такі, як... Ну, зовсім не такі, як в Україні, де пів, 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 пів економіки вона знаходиться в тіні. Погодні. І в Росії теж значна частина економіки, вона знаходиться в тіні. Там відсотків 30 знаходиться в тіні. І там Симон Кордонський, якщо брати російських соціологів, там десятиріччями досліджує цей феномен. там, от. І тому особливо, якщо брати будівельників, де я просто знаю там знайомих, які працювали там як до війни, так і після війни. І вони як працювали так і працюють. Як заробляли там, півтори тисячі євро, там, і вони їх заробляють. І Тисячі євро, півтори тисячі двісті євро в Москві спокійно заробляють. От і вони які здали, так зі ті, нічого для них не змінилося. Але вони завжди привозили кеш, і цей кеш, що в Росії не підраховувався, тому що вони нелегально працювали там, або або півсірі, такі сірі схеми. Або ну і, і і особливо після того, як немає можливості кошти пересилати через банківську систему чи інші платежні системи, то це це нічого не видно. І коли наш, наш національний банк каже, що на першому місці по перевод, значить, по переводам вона знаходиться хто там, штати останнього разу, ну це для мене смішно, оскільки я знаю наскільки багато грошей йде наприклад з тієї ж Італії, де наших заробітчан дуже багато, і, і до речі, там дуже багато без Чан теж нелегально працюють, хоча там все більше і більше де процес їх дитинізації. Вони отримують вони Пер... майже кожен рік це роблять. Да, пермесо три отримують, отримують у нас три дня там живе. Вона теж пермеси вже поотримувала, Хтось громадянство скоро отримає або вже отримав. Тому е, все одно цей процес виходу в білу сферу буде йти. Але я не дорігаю на нашу тому що якщо ми не можемо порахувати е, е, кількість, е, е, значить мешканців нашої країни, то тим паче як вони, вони можуть порахувати, вони просто беруть статистику Таку, яку дає національний і все. але тим не менш моє бачення все рівно, що якби там не було ті санкції, які зараз діють, все рівно та економічна ситуація, яка, скажімо так, не на найкраща йде у Росії, все рівно буде сприяти тому, що Україна зможе залучати, і ви повинні розуміти, що на першому етапі це будуть дуже невеликі цифри. Це буде дуже обмежена кількість іноземців, які будуть заїжджати до України, але Давайте подивимось знову на Польщу, яка цей процес розпочала майже 13 років тому. І Україні все рівно потрібно виходити на цей шлях. До речі, в нас є окрема стаття у законі про зайнятість населення 411 Прим, де чітко написано, що якщо український роботодавець бере іноземця на роботу, він повинен йому обов'язково сплачувати заробітну плату не менше аніж 10 мінімальних заробітних плат. У місяць, ну за нашу мінімальну заробітну плату, це майже 42 тисячі гривень офіційно. Звісно, що українцям, українським роботодавцям не цікаво, це неможливо. І це те, що потрібно змінювати, це те, що потрібно відміняти. Бо, умовно кажучи, це все ж таки момент, коли мешканці інших країн, які згодні в нас працювати, вони не можуть це зробити легально. Відміна цієї норми дасть можливість вже зараз почати залучати потроху трудових мігрантів. Я розумію, що на початку це буде дуже обмежена кількість людей, але з кожним роком цікавість до нашої країни все рівно буде збільшуватись. Все рівно, якщо по західній Україні в нас не вистачає робочих рук. А та сама ситуація зараз буде по всій Україні, потрібно шукати можливості по залученню спочатку по поверненню українців, наскільки це можливо. Але та сама Польща це робить і там не особливо це її вдається. І так само шукати можливості по залученню трудових мігрантів з інших країн до нас. Але... Ще це потягне ще одну зміну, і дуже це буде дуже важлива зміна, і це дуже буде дуже важливий виклик. Це зміна свідомості, оскільки у нас досить консервативне суспільство, не досить воно консервативне суспільство, Погоджуюсь. і тому ми повинні розуміти, що це породить конфлікти, тому що якщо ти кажеш про мігрантів з Центральної Азії, то це це, це, це це потрібно буде змінювати відношення до мігрантів. Тут знову ж таки держава. Повинна зрозуміти так як і бізнес. Ми повинні зрозуміти, що в сучасному світі, в глобальному світі, у світі відкритих кордонів якась частина України буде виїжджати. Вони будуть постійно залучені до процесу міграції у зв'язку з демографічною кризою, яка в нас вже є в країні. В нас не буде вистачати робочих рук, і саме держава повинна доносити до українців просту тезу. А хто через 10, 15, 20 років буде сплачувати податки, а хто буде наповнювати пенсійний фонд? Я не бачу поки що можливості змінити нашу пенсійну систему таким чином, що в найближчі роки відмінити повністю солідарну систему. Цього не відбудеться. І, звісно, що якщо в нас не буде достатньої кількості робочих рук, неважливо якого кольору люди повинні зрозуміти, або ми залучаємо трудових мігрантів, або назавжди ми будемо бідними. Бо це замкнене коло. Люди вимирають, яким чином можна наповнити бюджет, збільшувати податки. Збільшення, збільшення податків буде виштовхувати бізнес та людей працювати за кордон. Знову зменшення бази працездатного населення, і ми потрапляємо в замкнене коло. Є один шлях. Все таки шля... є один шлях, який ти не, не, не згадав. Це Роботизація, це роботизація, автоматизація, підвищення ефективності праці. Ну ні для кого ж не секрет, що ефективність праці американця там, чи японця чи китайця ну на, на дуже багато вища ніж ніж українця. І тому через підвищення ефективності праці через роботизацію можна вивільнити деякі, деяку кількість, ну може навіть досить таки багато велику кількість робочих рук і таким чином компенсувати це. Це, це шлях, по якому пішла Словаччина. Що ми порівняємо Словаччину, наприклад, з Польщею, то ми бачимо дві різні моделі. Словаки побудували багато тих же самих автомобільних заводів, які дуже роботизовані. Невелика кількість населення, але вони виробляють кількість автомобілів набагато більше ніж, наприклад, у сусідній Польщі там чи чи інших країнах. Якщо взагалі подивіться на цей шлях, це дуже дійсно гарна така, гарний підхід. Але я впевнений, що роботизація скоріш. Буде просуватися в тих країнах, де вартість робочої сили достатньо велика, аніж тих країн, де вартість робочих рук порівнює на низка, і скоріше це е, цей процес буде запускати умовно Німеччина, де найма нанімати там людей все дорожче й дорожче, аніж Україна, де відносно дешева робоча сила. Звісно, що модель дешевої робочої сили в сучасному світі вже не працює. Це неможливо, бо людина, яка отримує копійки, вона не може розвиватися, вона не буде розвиватися, вона, скоріше поїде. А ті, хто залишаться, ну такі. Абратний адбор тому ставка на ефектив... тому ставка на е, значить економіку з низькою вартістю робочої сили. Вона не, ну, спрацює. Вона не спрацює все одно. Е, вартість робочої сили буде підвищуватися. Ну там я не знаю, найближчі 5-10 років точно. Е, це потім вже ми будемо мати проблему, коли е, куди дівати робочі руки, куди коли, коли піде повна автоматизація. Там да і. Там і Харарі про це пише багато хто є з інших рівкін, там з інших футурологів. От але е, зараз е, ну немає е, просто альтернативи підвищенню ефективності праці і, і підвищенню заробітної плати. Чи можливо це в нашій країні? Це дуже велике питання. Бо я спілкуюся з представниками сільхозбізнесу, Вони кажуть такі дивні речі, що в нас, умовно кажучи, тисячу гектарів обробляє. 14-15 людей, ну, не без прив'язки до конкретної там культури. Ті самі 1000 гектарів в Німеччині обробляють 4 людини. При тому, що вартість е збіжжя, вона така сама, що в Україні, що в Німеччині. Е виробник отримує одні та самі, ті самі гроші, але розподіляти на чотири робітника або на 15. От так, это эффективность, эффективность, это е це і є різниця. Так, потрібно підвищувати ефективність. Але підвищувати ефективність це потрібно вкладати дуже великі кошти. Першу чергу в основні фонди. І якщо це робити, чи будуть це робити люди в країні, де ну скажімо так, не зовсім захищені права власності. Якщо ти не розумієш, ти прийдеш в суд, чи суд стане на твою сторону, чи хтось подзвонить, і рішення буде не прийнято в свою. І тому ми знову повертаємося до початку без реформування. А реформи це не те, що роблять там чиновники в своїх кабінетах і їх прожекти. Реформування це зміна форми, це зміна форми розвитку держави. А в нас не тільки лі... форм, але лисутності. Перша сусутності потім... <тур> в нас взагалі є взагалі бачення, що в нас буде через 10 років. У нас <тур> взагалі є бачення розвитку держави. <тур> Тому ми підійшли е, до ключа, що е, проблема не в міграції, як -то, а проблема в системі віднос суспільних відносин і відносин між суспільством і державою, де людина, вона просто була ні, ніщо, на неї дивилися як ну, просто Расходний на, на, на какого-то таракана. Там, да, і, все. і от <тур> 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 і ця історія закінчилась. Просто эта история закончилась, и поэтому наши многие бизнесмены, э, они оказались в ситуации выбора или, или, когда, или твой бизнес умрет в какой-то перспективе, или при, придется очень интенсивно изменяться для того, чтобы приспособиться к этим новым условиям, а государство необходимо просто пинать уже, потому что оно вместо того, чтобы создавать вот этих монстров, о которых мы говорили в самом начале, оно, оно должно, наоборот, всячески раскрывать, упрощать, э, перестать ограничивать и, и тем самым позволить реализовать тот потенциал или остатки потенциала, которые у нас еще Ми приходимо до того, що держава повинна виконувати в першу чергу сервісну функцію, скорочувати кількість того зайвого персоналу в вигляді цих держслужбовців, які просто проїдають наше майбутнє. Тому давати І чим більше пінделей ми будемо давати, тим буде краще. Вот. С миграцией мы разобрались благодаря Василию Воскобойникову. Спасибо, что нас смотрели. Лайкайте, комментируйте, подписывайтесь на канал Хвылина, на мой канал, на Василия Воскобойникова в фейсбуке тоже подписывайтесь, найдите его. Всего хорошего, до новых встреч, пусть у нас все будет хорошо. У трудовых, у трудовых мигрантов пусть все будет отлично, а у тех сволочей, которые придумывают эти дебильные законы, пусть все будет очень плохо, и надо делать все, чтобы им было... Очень и очень плохо. До <с> <Do с> новых встреч.